Учасники чемпіонату вже готові до старту. Хтось розминається, інші вивчають карту місцевості. Усі зосереджені та уважні. Ось для однієї з груп змагання вже почались. У руках кожного щось на кшталт антен та обов'язково карта місцевості. На пальці спеціальний чіп, за допомогою якого спортсмени фіксують своє місце знаходження на спеціальних станціях та фініші. Ще один обов'язковий елемент спорядження – навушники, без яких сигнал не почути, а видають його спеціальні радіопередавачі, яких називають лиси. Звідси і інша назва змагань – полювання на лиса. В районі виставляються 5 передатчиків, які видають азбукою Морзе кожен свій сигнал. Кожна лиса працює свою минуту. И повторяет свой сигнал каждые 5 минут. То есть 5 минут работает, 4 минуты молчит. Взяти участь в чемпіонаті України зі спортивної радіопеленгації приїхали на Закарпаття більше півсотні спортсменів. У різних вікових категоріях приблизно 5-6 чоловік одночасно стартують, починаючи від діток, яким 10 років, закінчуючи ветеранами, яким вже за 70. На сьогоднішній день у нас в чемпіонаті приймають участь 133 чоловіка з 10 областей України, і також приїхали гості з Угорщини, 4 ветерани, які б'ють у ветеранській групі, з Нірадьгази, з Дебрецена і з Будапешта. Учасники кажуть, цей вид спорту схожий на шахи. Тут потрібно логічно мислити та швидко приймати рішення. Єдина різниця – він набагато активніший. У тебе є карта, але куди бігти ти не знаєш. У тебе в руках приймач, який показує куди. Але в одному місці він може показати вірно, в іншому дещо змінюється. І можна зараз прийняти одне рішення, а через 5 хвилин це рішення буде за протилежне. Якщо в легкій атлетиці треба тільки біжати по стадіону, а в шахматах треба тільки грати, наприклад, висчитувати ходи, то тут потрібно все. Треба учитувати то, який може бути варіант, де начальник дистанції мог спрятати передатчики. Територія, на якій начальник дистанції попередньо заховав радіопередавачі, на цій ділянці 8 кілометрів. Та почути сигнал не так просто. І все завдяки рельєфу цієї місцини. Тут такі підйоми, такі спуски. Слухаєш, наче от перед тобою. Пробіг включається, вона зовсім друге місто показує. Цей діапазон 144, він відражається від бугрів, там, від камня якого-то іще. Цей вид спорту до вподоби і дорослим, і малим. Наймолодшому учаснику всього 9, ну а найдосвідченішому – 79 років. 4 лисиці знайшов, мені якраз хватить. Дуже важка дистанція, біг 66 хвилин, великий підйом, спуски, дуже важко. Було тяжко, дуже рельєф. Заважає, це особлива важкість. А так, дистанція дуже класна, доволі цікава. Це активний вид спорту, потрібно бігати, багато часу проводиш на свіжому повітрі, подорожуєш по Україні, по інших країнах, по Європі, по світу. Багато друзів знаходиш, знайомишся з новими людьми з інших країн. Це доволі цікаво. Тут гори і неправильні пірнінги. Поэтому приходилось все время корректировать свой бег. Ну, наверное, минут 5. Ну и сил не хватило, чтобы вовремя прийти. Поэтому 5 минут потерял на одной лисе за счет того, что медленно шел. Хоч своїми результатами залишились задоволені не всі, від самих змагань учасники отримали море позитивних емоцій.